Традиційно о 8 ранку новини на каналі «Київ». Вітаю вас. На сході країни незаконні збройні формування вже двічі відкривали сьогодні вогонь по позиціях об'єднаних сил у районах Павлополя та Широкиного. Інформації про втрати немає. Минулої доби двоє українських військовослужбовців отримали поранення, а у лавах окупантів, за даними нашої розвідки, двох знищено, ще п'ятеро поранені. Загалом учора бойовики 41 раз відкривали прицільний вогонь по позиціях українських військ, застосовуючи гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю, а на окремих напрямках озброєння БМП та протитанкові ракетні комплекси. Окрім того, окупанти застосовували 122-міліметрову артилерію та міномети калібру 120 та 82 міліметри. Новий позов проти Росії подала Україна до Європейського суду із прав людини. Заява стосується політв'язнів. Документ готували 3 місяці, він містить 130 сторінок тексту і ще 3000 сторінок доказів. У позові викладено список полонених Москвою українців. Це 71 людина. І вперше у ньому названо конкретні прізвища росіян, причетних до незаконних утримань українців на території Росії та в окупованому Криму. Правозахисники сподіваються, що на момент розгляду заяви знущань над бранцями російських тюрем і СІЗО буде менше. У Міністерстві юстиції просять Європейський суд із прав людини опрацювати позов як невідкладний. Загалом це вже шоста заява до ЄСПЛ. Попередньо стосувались незаконної анексії Криму, війни на Донбасі та викрадення дітей з дитбудинків на окупованій території. Усі вони і досі розглядаються. Ми будемо доповнювати цю заяву, і наша ціль – це отримання рішення Європейського суду по правам людини, де буде констатовано порушення вказаних норм конвенції і зобов'язано Російську Федерацію звільнити українців і повернути їх на територію України. І це дає для нас зараз аргумент перед нашими міжнародними партнерами щодо введення додаткових санкцій, персональних санкцій проти всього керівництва Російської Федерації і причетних до даних політично мотивованих переслідувань. Колишньому очільникові Державної фіскальної служби Роману Вінасірову суд подовжив запобіжний захід. Ще 2 місяці він має носити електронний браслет і без дозволу суду не може полишити Київщину. Таке рішення напередодні ухвалив Шевченківський районний суд Києва. Також Роману Вінасірову заборонено спілкуватися зі свідками у його справі. Отже, суд задовольнив клопотання прокурорів спеціальної антикорупційної прокуратури. Наступне засідання у справі відбудеться завтра. Двоє людей госпіталізовані внаслідок нічної ДТП за участі автомобіля та мотоцикла. За попередньою інформацією, байкер рухався вулицею Стеценка, а автомобіліст повертав на Турчина. Поки невідомо, який сигнал світлофору був на той момент на перехресті, але водій машини не пропустив мотоцикліста, внаслідок чого і відбулася аварія. Пілота мотоциклу разом із пасажиркою терміново ушпиталили. Характер травм встановлюється. Керманич автомобіля каже, що постраждав лише морально. Одна зі столичних лікарень горіла цієї ночі на столичному Подолі. Повідомлення про пожежу на вулиці Сковороди надійшло до ДСНС близько 2 ночі. Займання сталося у 4-поверховій будівлі на 4-му поверсі. Вогонь охопив близько 15 квадратних метрів у приміщенні аудиторії. На місці працювало півсотні вогнеборців та 12 одиниць основної та спеціальної техніки. На щастя, минулося без постраждалих, людей не евакуювали. Лише частина лікарів стояла на свіжому повітрі і спостерігала за роботою рятувальників. Тим вдалося запобігти розповсюдженню полум'я на поруч розташовані корпуси лікарні, і о 2:50 пожежу ліквідували. Небезпека для історичних пам'яток, яка виникла від підтоплення на Поштовій площі, поки минула, самі розкопки мають вийти на інший рівень. Про це повідомляють у КМДА. До кінця року розроблять новий проєкт із додаткового укріплення місця розкопок палями. Також уже шукають нового археолога для роботи на локації. Очевидно, що стан археологічної ділянки значно погіршився, але незабаром контроль за нею посилять. Нагадаємо, невдовзі вона має отримати статус історичного. Історичної пам'ятки національного значення. Генеральний підрядник оперативно відреагував на цю подію, включив насоси і почав відкачування води буквально там на протязі
півгодини, як стався цей витік. Станом на сьогодні затікання води локалізовано, загроза повністю відсутня. Розпочата робота з перевірки дренажної системи. Укладений договір на проведення археологічних досліджень на даній ділянці. Найближчим часом археологи візьмуться до роботи щодо археологічних досліджень. Переживаємо за те, що там з тими артефактами, що з ними буде. І якщо ми будемо надалі затягувати і нічого не робити, то ми можемо втратити не тільки те, що вже було розкопано, те, що лежить просто небо вже декілька років, а й те, що знаходиться в землі, те, що недоопрацьоване і те, що потрібно спасати. В Україні стартує кампанія, у рамках якої видаватимуть пакунки малюка. Про це нагадують у Мін'юсті. Набір усього необхідного для перших місяців життя дитини уже з початку вересня почнуть видавати українським породіллям, у тому числі й у Києві. У так званих бейбі-боксах батьки знайдуть предмети першої необхідності, а саме підгузки, пелюшки, дитячий одяг, ковдри, рушник, іграшку та засоби гігієни. Пакунки малюка видаватимуть мамі або законному представнику у дитини під час виписки новонародженого із пологового. Його орієнтовна вартість становить 5 тисяч гривень. Водночас така допомога стане додатковою, окрім уже існуючих грошових виплат та наборів. Спека не збавляє обертів. Сьогодні у столиці синоптики прогнозують 30-32 градуси тепла. Також в Укргідрометцентрі попереджають про можливий вплив погоди на самопочуття цього тижня. Так, у першій половині дня сьогодні очікуються субкомфортні погодні умови. Через помірне теплонавантаження у людей можуть спостерігатися перепади емоційної активності, зниження уваги, працездатності та імунітету і підвищена сонливість. Окрім того, в гідрометцентрі радять бути уважними до свого здоров'я у середу та п'ятницю у першій половині дня. Сьогодні для християн східного обряду розпочинається Успенський піст. Він триватиме до 27 серпня. Це єдиний багатоденний православний піст на честь Богородиці та її успіння. Він не такий суворий, як Великий, але суворіший, ніж Петрів і Різдвяний пости. У понеділок, середу і п'ятницю устав церкви наказує вживати їжу без відварювання. У вівторок і четвер можна вживати варені страви, але без олії. По суботах і недільних днях дозволяється вино і єлей. На перший день Успенського посту припадає маковія або медовий спас, тож віряни сьогодні приносять до храмів мед для освячення. Перша ложка освяченого меду вважається чарівною. У народі вірять, якщо загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Крім того, у цей день заведено вшановувати воду, пекти пряники, пироги та млинці з медом і маком, але випічка повинна бути пісною. Також на маковія готують маковійські букети з м'яти, чабрецю, нагідок, маку та освячення його у церкві. А от освячено цього дня макового олівку наші предки клали під подушку дітям, які погано або неспокійно сплять. У парку Шевченка відкривається безкоштовний літній кінотеатр щодня від сьогодні до 2 вересня з 20:30 на великому екрані. Там транслюватимуть культові американські романтичні мелодрами. Точно будуть їсти, молитися, кохати, сніданок у Тіфані, це безглузде кохання та щоденник Бріджит Джонс. На глядачів чекають кілька десятків м'яких зручних місць. Також відвідувачі зможуть приходити і зі своїми пледами, стільцями чи пуфиками. Організатори переконують, не забудь, атмосфера під час кіноперегляду під зірками гарантована. У Києві триває чемпіонат Європи з міні-футболу. У другий день змагань збірна України зуміла обіграти Словаччину із рахунком 3-1. Нагадаю, у першому турі наша збірна програла Італії з рахунком 3-6. Тож, після двох турів Україна набрала 3 очки і посідає у своїй групі четверте місце. Свій наступний матч наша збірна зіграє уже завтра проти Бельгії. Початок гри о 20:00. А сьогодні зміниться графік роботи метро через проведення футбольного матчу Ліги чемпіонів між командами «Динамо» та «Славія». Про це повідомили в КМДА. Так, сьогодні з 18:30 до 19:30 станція «Олімпійська» буде закрита на вхід та вихід, палац спорту на вихід, а площа Льва Толстого на вхід. Також після закінчення футбольного матчу можливе обмеження на вхід пасажирів станцій «Олімпійська», площа Льва Толстого та палац спорту. На цьому у мене наразі усе. Наступний інформаційний випуск о 9:00. До зустрічі.
Дякую.